День як казка, аж сміється, ліс весняний, небо синє, соловейка голос лється у заквітченій калині. Звуки пахощі у лісі і квіток біленький личка, світле гарне на узліссі, є поляна невеличка. Там така трава зелена, маргаритками заткана, це для тебе і для мене стелить килим свій поляна. Квітне все навкруг весною, все собі знаходить пару. Ми танцюємо з тобою в стилі ретро під гітару. І танцюють з нами квіти, і трава м'яка шовкова. Ми радіємо, як діти, а навкруг весна чудова. Стелить килим свій під ноги та дарує пісню і квіти. І до щастя всі дороги нас ведуть у цьому світі.